Російська армія завдала авіаударів по місту Бахмут Донецької області. Окупанти влучили у п'ятиповерхівку, адмінбудівлю та приватний будинок. Там рятувальники витягли з-під завалів 6 людей. Вони у задовільному стані. Зовсім поруч важкі бої. Влада закликає місцевих виїжджати. У місті, де до великої війни жило 73 тисячі людей, лишилося менше третини. Із жителями зруйнованого будинку, які дивом вціліли, спілкувалася Тетяна Наконечна. Це наша друга спроба познімати у Бахмуті. Ми тут були від самого ранку і звідси вже мали їхати далі на передові позиції наших військових. Зупинилися хвилин на 5 і саме поруч біля нас в цей момент снаряд влучив у будинок. Зараз заїхали вже другий раз і ось це вже інший будинок. За попередніми даними, сюди влучила ракета. Бачите, під'їзд один знесло повністю. Це звичайний будинок, ніякий це не військовий об'єкт. Це був ранок. Багато мешканців ще не встигли вийти з дому. То справжнісіньке диво. Вороже залізяча. Нікого не зачепило. Під завалами, за інформацією поліції, людей немає. Всі живі. Перевіряли разом з головою СББ. Він надав, тобто та кількість людей, які тут залишилися, мешкали, вони всі цілі. Це епіцентр вибуху. Вочевидь, саме сюди прилетіла ракета. Ймовірно, це за попередніми даними. І бачите, просто от вхід до квартири, а оселі немає, знищена повністю. Кількома поверхами нижче квартира пані Тетяни. Була. Жінка тут жила з мамою. Повернулася перевірити, чи вціліли, бодай, документи. Мама, нету паспорта, ящика нету. Давайте, я достану. Не достанеш, його нету. На момент прильоту обидві були вдома. Вибратися самотужки не могли. Заклинуло двері. Рятувальники лізли через балкон. Тут мальчишки, тут залазять. Мама тут нічого не поняла, спала. Я не слышала ні звука, нічого не слышала. Тільки з туалету вийшла. Все, я не слышала ні звука, нічого. Руїни дончиної квартири теж у сльозах оглядає пані Людмила. Донька із внучкою за кордоном. Тут до останнього жив зять. Виїхав за день до трагедії. Я кажу, каже, ти виїжджаєш, а бросаєш квартиру. Ми ж тільки год назад зробили ремонт. А він говорить, невозможно вже. Людмилі теж пощастило. Зранку заскочила перевірити, як тут вона. Уже порожня оселя. Ще хотіла поприбирати. Передумала. Вийшла звідси, з цієї квартири, і через півчаса грохнула. Люди ще не розуміють, де і як жити далі. Чи отримають компенсацію, чи варто зачиняти двері квартир, яких вже немає. Руїни, якими українців уже не здивуєш, які щодня показують по телевізору, для цих людей – зруйноване життя. На виїзді з Бахмута черги автівок. Люди поспіхом залишають місто. Обласна влада закликає евакуюватися. Поки це можливо. Горизонт здригається від важких боїв. Тетяна Наконечна, Євген Турта, Олег Цимбалюк. Факти, ICTV. Єдині новини.